І так сижу я біля Майами на океані і думаю, де сьогодні жити хорошо. Той, хто виїхав і не в Україні зараз, або взагалі хто й не жив до війни навіть в Україні. Дуже багато людей по всьому світі розкидані. Не зрозуміло, де сьогодні краще життя в плані якихось робочих моментів, щоб роботу можна було знайти і реалізуватися. І дітям, щоб там було добре. І дружина, щоб не жалувала, що вона не може сходити накрасити вії, нігті, якийсь манікюр, педикюр, волосся нафарбувати не може, тому що дорого, чи ще якісь моменти. Да. Всі питання всіх цікавлять, де сьогодні чудово жити. Чи це Америка, чи це Майами, чи це Каліфорнія, чи це Польща, чи взагалі, я не знаю, Таїланд, чи Німеччина, чи я не знаю, де вже людей тільки не розкидало. Багато знайомих по всьому світу живуть, кожен дає якийсь відгук свій. Так, і насправді в кожної країни є свої плюси-мінуси. Багато в Канаді живе знайомих теж. Кажуть, що там не ідеально, тут якісь свої нюанси є і в Канаді. Ми тут живемо теж, можемо інколи сказати, що тут колись роботу важко знайти, зарплати маленькі, життя дороге, але плюси, там якийсь клімат, океан, якісь є красиві дорогі райони, в яких теж можна знайти гарні школи для дітей і кружки, гуртки, а в інших районах взагалі не знають, що таке якісь гуртки, секції, чи танці, чи якась там боротьба для сина, чи для дочки, танці якісь віддати, щоб танцювала. Взагалі такого немає. І дуже важко для дітей якусь інфраструктуру знайти. Інколи, здається, американці забули, що це дітям треба. Тут для них мало уваги виділяється. Ні, жодних ресторанів там немає, де там якісь відразу є ігрова кімната для дітей, а просто по дефолту ніби ти туди ходиш. Чи без дітей, чи вони просто роботи. І ти їм маєш дати в руки тикнуть мобільний телефон, і вони там будуть сидіти його клацати 2 години, поки ти там будеш щось їсти в ресторані. Чи, ну, я не знаю, такі нюанси скрізь є. Тому, да, ми до сих пір не знаємо, і досвіду ще бракує, треба, мабуть, ще пожити в Польщі, поїхати хоча б рік і віддати дітей там в школу, знайти для них якісь гуртки, подивитися, як там для дітей зроблено все, хоча хтось жалується на Польщу. Потім, можливо, я не знаю, той самий Дубай навіть. Навіть Дубай тут конкурує океаном і теплою погодою. Хоча інколи там може бути занадто жарко, 40-45, то згориш к чорту. Люди спасаються кондиціонерами, але кажуть, що в Дубаях трошки дешевше все коштує, ніж, наприклад, ми зараз тут у Флориді біля Майами. От, може є сенс і там пожити. Подивитися, як той самий Таїланд, теж теплий клімат, океан, Балі, якісь там нюанси. Мабуть, поки скрізь не поживеш сам, на своїй шкурі не відчуєш оцю різницю. Важко орієнтуватися, тому що кожна людина судить по-своєму. Для кожного одне є плюсом, для іншого мінусом. І коли ти слухаєш чужі відгуки про якусь країну, то, ну, це може звучати не дуже резонно для тебе, бо ти, наприклад, так не вважаєш, або зовсім на інше звертаєш увагу. Тому, да,
Наприклад, моя дружина дивиться, де є якісь магазини, кафешки, де красить нігті, де там краса це все, там нарощувати всі ці їхні вії, волосся це все для мужиків, для мене і для сина. Все смішно, ми на це не дивимося. Нам таке, тут нам кайфово, рибалка, океан, серфінг, там ще якісь приколи. І ясно, що те, що треба мужикам, то для дівчат це смішно. І навпаки, те, що хочуть дівчата, мужикам не зрозуміти. Тому треба шукати золоту середину, щоб було добре і мужикам, і дівчатам. Щоб вони ходили в свої кафешки, старбакси. По магазинам лазили, там на шопінги ці шмотки, тряпки скупали, плаття ці всі свої вечірні сукні, всякі на каблуках приколи, ці всі туфлі, які там вже п'яті чи шості, там, чи десяті, я не знаю, в шкафу валяються, і все одно немає, що взуть. Плаття те 20-те, яке там валяється, висить, вона його раз одягнула, на наступний раз її нема що одягнути. На якесь там паті, чи на вечірку, чи кудись на дискотеку, чи просто вийти. Ну, коротше, це такі проблеми жорсткі. Так, дівчатам тяжко з цим жити, але вони змушені. Така їхня функція, і так треба по природі. Бо ми ж мужики на це дивимося. Ми ж оцінюємо їхні ці всі, як вони виглядають, як вони одіваються. Тобто це все в тому числі і від нас пішло. А то хоче, щоб дружина виглядала гарно, то треба бабло на це, звичайно, що мати. А отже, враховують, що в Америці у нас полікувати зуби коштує $20,000, 4 зуби. Два імпланта поставити треба дружині і 2 чи 3 зуби вимагають просто видалення нервів і пломбування. Може коронки 2. Наприклад, да, медицину взяти. $20,000. На минуточку. Полічить зуби, да? А зарплата середня у програміста $6,000-7,000. А у непрограміста, хоча в Америці, мабуть, програміст – це звичайна людина, не так, як там в Україні, чи десь там в бідних країнах, чи там, я не знаю, навіть в тій самій Польщі, де програмісти можуть жити краще, ніж інші люди. Тут такого нема, тому будемо просто брати середню зарплату по ринку, яка може бути там $4,000-5,000, да, на рік тут середній американець заробляє $55,000 в рік. Після податків, якщо брати, да? То це взагалі $4,000-5,000. І що таке полікувати зуби $20,000, да? Хоча, як ми звикли, що ми в Україні полікуємо ці зуби 10 разів дешевше. Імплант коштує від 10 000 гривень до 20. Давайте брати в доларах, $500 хай беремо. А тут $5,000, 10 разів дорожче. І враховуючи зарплату, таку невелику, то дуже тяжко планувати тут таке довге життя. Хоча там тобі може подобатися клімат і там якісь, те, що тут є якісь там, да, закони і це такі якісь плюси, да, в цьому плані, суди і так далі, то в той час, коли ти думаєш, що тобі, щоб полікувати зуби, треба півроку на ці зуби працювати, бо страховка не покриває, страховка коштує, щоб повністю покривала, там, від $2,000 на місяць, а така, як моя страховка, що $300 на місяць, вона майже нічого не покриває. І покриває тільки тоді, коли я $7,000 витрачу, а до того я сам за все маю платити. Коротше, да, ви зрозуміли. То починаєш задумуватися, чи ти тут витягнеш в Америці, чи надовго тебе вистачить, і чи не пошиєшся ти в дурні,
якщо бувши, наприклад, програмістом у Європі, наприклад, в Польщі, ти зможеш відкладати в місяць від 3 до 5 тисяч доларів з зарплати, а тут ти зможеш або зовсім нічого не відкладати, або 1-2 доларів в місяць. Ну і виходить, що ти кожен рік втрачаєш, в середньому візьмемо 3 тисячі доларів, да? Тобто 36 тисяч доларів на рік ти втрачаєш, що для когось немало. І треба задуматися, чи ми хочемо ці бабки зекономити і дозволяти собі більше, але в інших країнах, або залишатися тут і шукати плюси. Тому що теж тут 200 доларів коштує пофарбувати. А, ну ось пофарбувати навіть не 200 доларів. Це 200 доларів. Чи вії пофарбувати, це наростить вії. Не шарю, коротше. 60 доларів чи 100 нігті покрасить, манікюр, педикюр. 200 доларів вії наростить, а пофарбувати волосся взагалі, я не знаю. 400 доларів чи 1-2, 5 тисяч, коротше, бред такий, що все це дорого. І при тому моя дружина завжди займалась з дітьми і ходила з ними по врачам, по лікарням. І всякі ці робила там, да, обстеження кожен рік. А тут це робить як? Це діч? Це, як це тут робить? Тут записуватися через рік, там якесь назначить щось. Це довго, це дорого. Вона навіть там, і дівчатам треба і гінеколог кожен рік обстеження, і ці всі врачі, і знімки, і аналізи. І, ну, коротше, про що я говорю, це все багато, медицина дуже дорога. І ти постійно собі в цьому відмовляєш. Таке враження, що або американці дуже здорові, в чому я сумніваюсь, враховуючи, яку їжу вони їдять. Що вони їдять в цих всіх ресторанах, забігаловках, Макдональдсах, то все жарене, кончене там взагалі, то про що може йти мова. Тобто виходить, що вони просто не можуть собі цього дозволити. І враховуючи, що я бачив навіть американців без зубів, які ходили, молодих достатньо, по 30-40 років люди в магазинах бачив, просто без зубів, без передніх зубів люди. Це проблема, в них немає за що зуби зробити. Тобто це шок, люди без зубів, тому що в них немає за що зуби зробити тут. Коротше, це ще жесть. Ну це не то, що там багато, поголовно всі американці без зубів. Ні, тут мажори такі живуть, що куди там. На Ламборджині всі їздять, то без зубів то одиниці ходять, але все одно. Да, і в нас є без зубів багато людей. Хоче дешево зуби. До речі, да? 10 разів дешевше зуби зробити, але теж куча українців ходить без зубів. Так що, про що там говорити? Да. Якщо брати середню зарплату по Україні, то ще гірше все виглядає. Тому зроблю таку маленьку відмітку, що якщо брати не програмістів, то все однаково. І в Україні зарплати були мізерні, і люди ходили без зубів, і грошей не було, і жили в поганих умовах, теж в кредитах, так само, як і тут. Тобто в Україні ти себе будеш почувати, чи в Польщі добре, якщо ти програміст, чи інша людина кваліфікована під ринок Америки, Європи, що має зарплату в доларах, в євро, і не прив'язана до місцевої валюти. А у всіх інших людей проблеми, це факт. І якщо ти не придумав, де тобі взяти бабло, вийти на ринок зарплати в доларах чи що, то явно, що ти можеш оказатися на обочині житті. Коротше, в канаві, м'яко кажучи. І жити бідно. Так як, мабуть, і живе у нас більша половина людей. Але в Америці те саме.
половина людей теж живе бідно, багато бомжів. Я взагалі мовчу про проблему бомжів, де тільки в Каліфорнії 160 тисяч бомжів, які латять по вулиці і небезпеку несуть людям оточуючим і так далі. Дуже багато районів взагалі, куди ти не підеш, так небезпечно там жити. І зараз ми теж біля Майамі хатку зняли. $250 за двоє суток. Вночі якісь наркомани кричали, як різані, чи ломка в них була, чи що. Якісь бараки двохетажні. Воняє травою, марихуаною якось. Вночі хтось кричав, як різаний. Не знаю, міліцію визивати треба було. Щось сталося, чи когось зарізали, я не знаю. Тобто є і тут райони небезпечні, ясно, що це треба дивитися відгуки і розуміти, де ти хочеш жити, безпечний район і якісний, скажімо так, комфортне житло, це все теж коштує грошей і за все треба платити. Тому, так, да, треба думати. Ну і звичайно, що треба, мабуть, з'їздити теж пожити в інші країни. З'їздити, мабуть, ту саму Польщу на рік, Таїланд, Дубай, я не знаю, скрізь. Де ти вважаєш, життя може бути достойним, цікавим і перспективним для дітей. А потім зробити якісь висновки і через пару років вже з багажем таким досвіду проживання в різних країнах вибрати остаточне місце, де ти там захочеш постаріти, піти на пенсію і так далі, і вже там, не знаю, більш стабільно почати життя. Бо поки що неможливо дати прогнози, спланувати щось, враховуючи ці труднощі, з якими доводиться тут стикатися, в Америці, і ті відгуки там, те саме в Польщі, наприклад, теж людям і роботу знайти важко, і інколи хтось каже, що там відношення до українців теж вже дуже багато українців приїхало, і інколи можуть якісь початись, да, нюанси, що можливо там вже і українців теж недолюблюють в плані того, що ринок труда може обвалюватися, я не знаю. Так само, як в Америці теж біженці приїжджають. Коли якісь люди приїжджають, то може обвалюватися ринок труду, здешевлюватися зарплати і так далі. Від чого місцеві мешканці можуть бути не в захваті, я не знаю. І звичайно, що кожні корінні мешканці будь-якої держави можуть бути не в захваті, коли до них сотнями тисяч інші люди приїжджають з інших країн. І одне діло, що коли вони приїжджають і ведуть себе нормально, порядно, не як бидло, не мусорять, не сміттять, не плюють на вулицях, не гадять, не бухають сутками, не лазять ночами, не шумлять, а ведуть себе як порядні люди, да? То це одне. А коли люди приїжджають з інших країн в чужу країну і починають вести себе, м'яко кажучи, як якісь неадеквати, скрізь мусорить, кидать сміття і срать, так як вони привикли в своїй країні робити, то звичайно, що це може не сподобатися всім. І кому такі треба переселенці, ці всякі біженці і так далі, які потім ще на країну сядуть і будуть чекати від країни допомоги, ставати бомжами чи безробітними, ставати на виплати, там чекати якісь там виплати, і виходить, що місцеві люди ще мають на них працювати і на ці всі податки платити ще й за цих людей. Ну коротше, це бред. Бред діло, якщо приїжджають люди порядні, які навпаки ще економіці допоможуть, справно платять податки, працюють і тільки чистоту і порядок привносять на вулиці, якісь
то, мабуть, такі б люди не зашкодили і в чужих країнах. А коли я поїхав на океан за Майами, якась шайка тусувалась людей, підвиперших, п'яних. Мабуть, схожі вони були на мексиканців. Тобто це люди, мабуть, теж біженці чи хто, який заїхав до Америки. Да? Що мені не сподобалося, ну, те, що вони гуляли, бухали, то нормально. Хай собі люди гуляють. Ну, типа, це не заборонено, да? Відпочивати і так далі. Але ми біля них ми відпочивали з моїм сином. Ми відпочивали біля них із сином, який воно копає. І він ниряв там біля них у своїй масці, а вони пили в якихось пляшках, алюмінієвих, якихось металевих пляшках, пили якісь слабоалкогольні напій, чи що, вони вже були п'яні нормально. Сміялись там гучно, коротше. І він ниряє під водою в очках там біля них, а там течія була. І одна банка по дну пливе, яку вони випили, викинули в воду, в океан. Потім друга банка, і я дивлюсь, ці товариші просто викидують сміття, мусор, бухають, дебіли, коротше, і викидують в океан сміття. Тобто в океан, в якому купаються вони біля Майами і куча інших людей, де чудовий пляж, де прибирається кожен день, де є персонал, який обслуговує цей пляж. Ці свині прийшли там, гуляють, бухають і смітять, і кидають свої пляшки в океан. То коли Тимур мені приніс другу пляшку, я взяв цю пляшку, пішов до них. Там ще такі братки були такі, в наколках такі пацани, такі грозні з цими дівчатами. І я там, вони з дітьми, там все, сім'я така, ну блін, йолки-палки. Я віддам їм цю пляшку назад і кажу, ви загубили, це ваше. Кажу, don't do that, please. Типа, не кидайте сміття в океан, а вони так на мене подивились, посміялись. Да, sorry, забрали. І що ви думаєте? Вони через 5 хвилин знову той мусор кинули назад. Ну, на жаль, ти нічого не, з цим не можеш вдіяти. Ти ж не будеш їм що, морду бити чи що там. І багато людей теж по Америці їздить із машин, ці бички викидують із скла. Просто бички валяються скрізь. Скільки не прибирали люди, на це витрачаються колосальні кошти. Ми жили тут у районі Авентура, тут дуже чисто на вулицях. Прям чуть ли не пилисосять там ті вулиці, настільки чисто. На це витрачається куча грошей з бюджету, з податків, все. І все одно я бачу, народ з машини їде і кидає той бичок, ту цигарку на вулицю з вікна. Ну невже ти, блядь, не можеш, курва, ту цигарку свою викурить? І десь в машині смітничок там же є для цього. Положи той бичок там. Ніхто не забороняє курить. Ну куріть, люди, хто хоче. Але ж все одно люди, це ж культура, це ваша вихованість, да? І все одно бички ці всі сміття з машини викидують. Я наоборот дітям кажу, по можливості ще й чуже сміття заберіть там на пляжі чи десь в лісі, коли прийшли. Тому що вже нема де відпочивати, вже такий срач кругом, все понастирали так, що... Але все одно, люди якось думають, що планета у нас резинова, всім вистачить місця і що можна смітити безкінечно. І вже, на жаль, до того дійшло, що важко знайти чисті, чисті красиві місця. Треба вже на безлюдний острів їхати. Настільки насрали вже люди, як напасть для планети Земля. Просто важко знайти чисте, красиве місце, де б не насрали, не нагадили люди. Але це можливо, да. Якщо за цим слідкувати, вимагати від себе, від дітей, навчати всіх. І щоб оточуючі теж дотримувались якихось правил поведінки нормальної дбали, ми було б краще, набагато краще. Тому так, да, люди,
треба якось думати, що ми робимо. Той самий окурок чи бичок можна залишити у себе в смітничку чи в машині там десь, а потім вдома в мусорку викинути. Не знаю, ніби це так легко, але всім насрать таке. Наплювательство і пофігізм – це, звісно, батьох в нас у крові. Накидав на мусор, та що ж там, типа, один бичочок кину там тихенько на ничку, ніхто не побачить, нічого не буде, що там. А потім другий так само, третій, 100 000 і все. Все, і ми приїхали, сидимо в мусорці, коротше. Так що, да, в мене такий відос на різні теми, просто якісь мої думки в голос. Можливо, хтось зацінить їх, от, і теж подумає, що це важливо. Але зараз ми приїхали в це чудове місце, на пляж біля Майамі. Дуже тепло, гарно, шикарний океан. Погода дуже гарна. І додому йти не хочеться. З одного боку, у нас і нема тут дому. Ми тут зняли в оренду якийсь притон, блошатник з наркоманами. А завтра отам далі, вище, отуди, в ту сторону. У нас огляд квартири нової, яку ми плануємо знімати за 3700 доларів на місяць на пляжі біля океану, район Балл-Харбор, з чудовою школою і ніби з безпечним таким районом, де багато поліції, багато платиться податків, порядок і, як би сказати, найбезпечніше місце біля Майамі. Спробуємо ще пожити там, подивимося район, щоб було порівняти з чим. І можливо, через рік чи на наступне літо ми поїдемо жити в наступну країну, в якусь, виберемо якусь країну, де ми ще хочемо отримати досвід з дітьми і пожити, щоб для себе порівняти і зрозуміти плюси-мінуси, і можливо вибирати якусь локацію, найкращу локацію, де чудові люди, гарна атмосфера, порядок, дисципліна, де немає цього якоїсь, не знаю, вседозволеності, бардака. Хоча це вже якась утопія. Мрії, коротше, так? Да? Так, да, в таких місцях може бути дорого жити, але за все треба платити. Хочеш краще місце і якийсь порядок, треба платити бабло. Ну, а або можна жити в якихось дешевих локаціях, з якимись поганими умовами, відсутністю інфраструктури і якимись бараками. Але будь там типа мажором, ходить в ресторани кожен день, їсти, нанімати людей, щоб вони тобі готували, стирали, прибирали в хаті. Якісь там, не знаю, помічниць наймати собі, горничних там, няньок і так далі. Треба вибрати.